Приміщення, де знаходився раніше абонентський відділ водоканалу, в історичній частині Мукачева на площі Кирила і Мефодія 7 площею більш як 510 квадратних метрів продали 22-річному жителю Свалявщини за 5 мільйонів гривень, близько 200 тисяч доларів. При тому, що мали намір її продати за ціною вищою у 2 рази. Ця новина викликала шквал обурень мукачевців ще всередині січня. Запам'ятаємо суму – 200 тисяч доларів за весь комплекс. Продажа бувшого приміщення водоканалу в центрі міста за мізерну суму. Якщо назвати суму, то це біля 5,1 мільйон гривень. Якщо перевести це у тверду валюту, долар, то біля 200 тисяч доларів. Ви розумієте, в центрі міста при будь-якій оцінці продавати споруду, а тим більше майже цілий двір, який тягне за собою порядка 100 метрів, за таку мізерну суму – це просто гріх. І ми, мешканці нашого міста, повинні розуміти, що наша влада цим самим показала, що вона не рахується із власністю мешканців, власністю, яка належить жителям міста Мукачев, тобто комунальною власністю, вона продає, як їй вигідно. Враховуючи ціни на нерухомість у Мукачеві, можна сказати, що чималу будівлю у центрі міста продали через електронний аукціон майже за безцінь. Цікавий і той факт, що придбав будівлю ММКП «Мукачев-водоканал» хлопець із села Мала Мартинка, що у Свалявському районі. Продали якомусь хлопчику, можу так назвати, молодому підприємцю із Свалявщини, десь з Свалявського села. Якщо оцінювати по скромним розрахункам, то ця споруда повинна вартувати біля 20-25 мільйонів. Якщо брати з підходом використання їх більш ефективно, то вона би могла потягнути набагато більше. Тобто ці кошти йдуть на поповнення якраз і є бюджету розвитку. Постає питання, як цей молодий чоловік виграв тендер, каже Іван Мілащенець, адже тут, очевидно, є свої задумки. Якщо влада продає за мізерну суму, то я сам можу стверджувати, що це є якийсь інтерес у цих діяннях. Чому? Тому що людина не може продати якусь свою власність за дуже низьку ціну, якщо вона не має з того зиску. На цьому тижні історія отримала продовження. Все стало на свої місця. На сайті OLX з'явилося оголошення про продаж приміщення. Виявилося, це одна із частин колишнього абонвідділу водоканалу. Площею всього 95 квадратних метрів, яке уже нові власники продають, увага, за 250 тисяч доларів, тобто за 5 мільйонів гривень. Нагадаю, хлопці із Свалявщини влада Мукачева всю стару споруду у центрі міста площею понад 500 квадратів продала за ті ж 5 мільйонів, а тут всього-навсього 95 квадратних метрів. Ця частина тепер продається за суму більше, ніж менше півроку тому продавався весь комплекс. Як відомо, на OLX продає приміщення Козел Віктор, ріелтор і по сумісництву директор фірми, де засновником є люди, що перебувають у родинних стосунках із найвищим керівництвом міста. Один з блогерів передзвонив ріелтору, аби дізнатися умови продажу. Далі наводимо відео із Фейсбук-групи. Зайшов я на OLX, продається приміщення Мукачеві, комерційне. Не можу поняти, то де? А ну я вам перезвоню пару хвилин, можна зараз? Так, добре, дякую. Алло, так? Добре. Там приміщення комерційне в центрі міста, пішохідна зона. Але я щось дивлюся туди як внутрішній дворик. Ну то там цілий двір купилося, ну то типу так виходить, типу як один чи пасаж може бути, якщо то як бувший водоканал. А, там у дворі, що у них одноетажне здання було. Ну, то не у дворі, там відкривається, там то воно, типу, як дворик, ну, там забор, косовий забор зносити і все, і там, виходить, воно виходить, як пішохідна зона. На ту сторону, назад? Чекайте, та, я так бачу, воно що там, виходить... там, якби, частина лише продається. Так, ну, вона виходить, типу, виходить, на новий пасаж. А що саме продається? Тобто, здання, то понятно, а та земля, що біля нього? Так, можемо і землю продати, без питань. Ну, я так розумію, що це ціна за здання. Так. Ага. Ну, а що... Там ми хочеться зробити один ще пасаж такий, виходить. Це хто хоче робити, я не пам'ятаю. Починайте, там ми ж купили цілий дуфов. Ні, ну то понятно, ну продають здання, значить вже буде залежати від того чоловіка, який то купить. Ну так.
Дивіться, ціна 250, то не многовато. Там ще й 100 квадратів нема. Так, там 97 квадратів. Ну. Ну, скільки реально, що ви говорите? Давайте ви назвете мінімально, а я пак ще буду довго торгуватися з вами. Я поняв. Ну, то за 200 тисяч ми готові. Нагадаємо, Мукачівська міська рада має намір позичити 100 мільйонів гривень від комерційного банку на бюджет розвитку. Лише відсотки обійдуться мукачівцям у 30 мільйонів. А тут чиновники ратуші своїм же продають все приміщення водоканалу за 5 мільйонів гривень, а потім перепродають його малими частинами. Вартість цих частин у рази вища, як коштувала вся споруда. Чи можна говорити про розумне господарювання для містян? Чи для власних кишень? Висновки робити вам та відповідним органам. Ми тільки наводимо факти.